Завтра придут в 8 утра или в 9, так что ты там пей, ну, то, что тебе надо, перекись. Все можно, да? Да, да, можно? Пей. И швены только будут брать, да? Да. Да. Хорошо. Смотри, ну, я тебе хочу показать. Сейчас. Мам, помолчи. Сейчас. Сильно богато тарахтись. Сейчас, зайчик. Ой, мой нога болит. У меня тоже все болит. Ой, зайка. Не надо мне, чтобы тебе болит. У меня свои болит. Мне? Не надо, я не доктор. Это тебе Мила передала из Германии. Я с ней встретился, она тебе передала такой подарок. Это не аппарат? Аппарат, да. Ой, ты что, я же вижу, коробочка. Это из Германии, давай, открывай. Нина, да? Мила. Милочка, Мила. Открой, сейчас, Мила. Сейчас, подожди, зайчик. Ой, мамочка, о. О, открыла, о. Ой, мама. Милочка. Как же его, спасибо очень большое. Очень красивый такой. Тут какой-то другой, мой там лежит он. Я без себя боюсь этого. Ты знаешь, как он шумит? Мне тогда там в больнице девочка моя одна одела, и он меня без конца шумит. Может быть, она тут чуть-чуть подключила не так тот, и я его сняла и такой положила. Такой силиконовый. А тут как его? Ну, вот одень, будешь смотреть. Наподобие того, да? Одевай. А ну, дай. Как? В общем, вот такая штучка. Там надо батарейку только поменять. Спасибо огромное. Спасибо большое, Мила. Да. Да, так большое что... спасибо. Очки. Мы до мамы немецкие теперь. Можно тебе в два уха вставлять, будешь ага. слухать. Ну, а мне хорошо. Подарила такую штучку, сейчас я покажу. Хорошо. Это старинная статуэтка такая. Мальчик читающий. А кто це? Мальчик, мама. Мальчик, а ну повернешь до мене, я ж ты мені спиной. Будеш. Я на камеру показую сперва, ага, не тобі. Ага. Такий мальчик. Мила каже, що це я воровав книжки в бібліотеці. А ти помнишь, як я книжки воровав? Та я там знаю. Ну, понятно. Це в школу ти ходив, да? На які класи? Ну, читати любив, да, в бібліотеку заходив і приносив додому, да? Да. А тоді тітя Шура прийшла, ми пооддавали, да, по-моєму, бібліотекарша, да? Да. Чи ти ще сказав, пішов, чи що? Не я пішов, сказав. Вона догадалась і прийшла, забрала. А як вона догадалась? Там же ж ти не один заходив ту бібліотеку. Ну, як ти догадалась? Вот такой какой-то это сплав, я не знаю. Ага. Сидит что-то, очень такая работа интересная. Штаны такая, курточка. Ага. Там даже видно, что-то нарисовано или написано. Сидит, ага. Да, такая. Сидит, читай. Это тебе кто дал, Самойлка? Мила! Спасибо, Мила. Так ты когда посылочку получил, да? Я встречался сегодня с ней. Встречался в городе. Так она тут, ты же кажешь. Да, приехала из Германии. А я думаю, відкіль ти приніс посилки, вроді не казав. Ой, тяжолий. Тяжолий сидить, читає, а ручку отак от поклав, да? Спасибо тебе, Мила. Ой, а тут кот, гляньте, кот кота цілує. Що там? Нарисовано. Спасибо тобі, Мила, огромне. Така да. прекрасна річ, така тяжола. Я не знаю, правда, що це за метал. Тяжелый. То ли медь, то ли латунь, мальчик, то ли какие-то тяжелый. Сплав. Да, тяжелые такие тоже ботинки. Как я вечно помню, кривые в ноги. Искривленная была обувь, искривленная. Тебе работает наушник? А я не одела. А, ты не одела даже? Не ну, молодец. Зачем тебе одевать? Валяется. Я чула. Ну, там вот надо, чтобы ты меня поправил тоже. Там мені же надо, щоб ти сама уміла так, собі поправляти. Так вона щось зробила, така, що, я понимаєш, не знаю. Може, ти ще надо зробити. Щас. Часто воно пошипить і пройде. Не шипить уже? Ні. Ну і все. А як же ж тоді мені треба знімати оту батарейку відсоєдняти? Я ж не буду з ним спати. По чуть-чуть треба. Раз вона так да, відкривається, да, біленька да, вигляда, да, кружочок да. і все. Ого! Не прилажуй, зачем ти туди руку суєш? Ого, тоді... 10,7 сахар. Це 10, не більше. Ну хватить. Вреше, так. Да. А то ж вона нажрала. Наоборот, мене менше став. Так я ще не пила третю таблетку. Якщо зараз чуть-чуть візьму що-небудь, чи капусту. А зараз скільки часу, мама? Ну так а я не. Яка третя таблетка? Ну я дві вже пила. Яка третя? Зараз 22:52. Не надо. 22:52. Ти повинна випити нас з завтраком, з обідом і з ужином. А ужин во скільки у нормального чоловіка? Ну хоча б я в 7 або 8 покурю. А зараз скільки? Сейчас много. 22:52. Почему ты не пьешь вовремя таблетки? Вот ответь мне, почему ты не пьешь вовремя таблетки? Ответь мне, здравомыслящему человеку.
Ответь, я объясни буду... мені адекватно. Не випила, ждала, що ти прийдеш, щоб при тобі помірять. Що ти мене, ти не знала, що в мене спектакль всім починається? Всім, так. Да. А во сколько він закінчується, ти знаєш? 10. А зараз скільки? Ну, 11. Ну? На час. Так що ти ждала? Щоб ти побачила. Чому ти не пила таблетку? Зачем мені бачити? Ти повинна випити таблетки 3 рази в день з їдою. Ужин, завтрак і обід. Це тяжело запомнити? Це мені не тяжело, але діло в тому, що мені можна було пити по половинці і 2 рази в день, і 3 рази. 3 рази 10... в день. Чому ти не випила на ужин? Ну, тепер мені щось... Ну, об'ясни мені, чому ти не випила? Ну, не випила. Чому? Ну, не випила, дивися. Я тепер на цілу перейшла, розумієш? На яку цілу? Ну, я цілу пила в обід. В обід я пила цілу, тому що сахар був, помніш, я тобі казала, 11. Тобі треба 3 рази в день пити. Ну так поцілуй мені, якщо 10, поцілуй пити. Якщо 10 у мене сахар. Половину 3 рази в день, поки місць. Якщо буде скакати, то 2 рази в день по таблетці. Ну, я вже завтрак, ужин. Я вже 2 рази. По таблетці, а не по полтаблетки. Я випила вже 2 рази по таблетці, значить третій раз пити не буде. Все, до утра буде так. А утром встану по пів. А що ти пила по таблетці, якщо тобі назначили по пол? По пол, а 10-11, це ж не буде. Ну і що? І не страдаю я, не буде плохо. Скоро мені буде плохо, мама. Так, ладно. Тепер що? Тепер, значить, завтра ну, мені пить лікарство, да, сама? Все пий, все діляй, як треба. І жди, коли прийдуть кров брати. Нічого страшного не буде, що я попив. Нічого не буде страшного, що ти випиш перекись. Сьогодні ти пила соду, тобі завтра тільки перекись пити. Перекись, а оте все. І оте все. А після того кушати через 20-30 минут, а мені звіне кров. От чому діло, я не хочу. Може подождати, як візьме, потім. Вип'єш перекись і будеш ждати. Значить, не 20 минут, а будеш ждати скільки треба, потім поки вип'єш. Поки прийде, візьме, да. А тоді остальне. Ну, да. От це я хотіла уточнити. Все. Саме головне, синок, не кричи. А що не кричи? Треба пити, як врач назначив. А що ти мені? А, взяв мальчика? Забрав мальчика, а, да. Все правильно. Це мені мальчика дав. Да, я знаю, що тобі, я ще ладно, питаю. Давай, я бачу, віддихай. Я поклав. Все, ну як спектакль, скажи. Хорошо. Ну що, мені сядь ухо на ніч? А ти що, спати ним собралась? Не буду. О, все. А тепер треба... А тепер відкривай, висовуй батарейку оттуда, подожди, і все. Подожди. От вона. Тут одного ж немає. Все тепер... там є. Куди? Не туди ти жмеш. Ниже. А ниже, так. Да. Отут? Так, да. Відкривай. А відкривай, говорять тобі. Ага, відкрилося. Тепер. Відкривай до кінця тепер. Ти ж подивися. Зараз. О. А де батарейка? Є? Вона є чи нема? Отак відкривається. А, з цієї сторони. Все, да? Все? Да. Все. Все, спасибо. Все, давай, спокійної ночі, віддихай. Чого тебе подушка тут лежить? А то ж я тут займаюся, синок. Я ж лягаю і ногами. Не зрозумів. Все, пока, я йду, значить, закрию. Давай, закривайся. Зараз йду. Давай, пока. Спокійної ночі. Не кричи. Та що не кричи? Я люблю, коли люди соображають, що люди. Людей багато? Чоловік 70. Мало, да? Звісно, мало. Звісно, для театру такий здоровий. Ну, а так нормально. Да, да. Ну, все, пока. Спокійно. Давай, пока, спокійно. Завтра люблю. Соду. Давай, я тобі позвоню з утра, вона мені позвонила, скільки точно прийде, хорошо, і я тобі хорошо скажу. Ну, соду, у всякому випадку. Яка сода? Сода ти вчора пила. Перекись вип'єш, да. Жидкость пив, да, я знаю, що... Все, давай, віддихай. Все, пока. Пока. Хорошо, мне надо. Хорошо. Давай. Давай. Красивый мальчик, конечно. Двери никак не закрываются и дверями в коридоре. Вообще супер, конечно, вещь такая. Мне что-то так стало нравиться такое, не знаю. Что у него в ногах, только непонятно. Что у него в ногах лежит, что он делает. Чи обувь чиста, чи в нього банка з колей, шнурки зав'язані, яка робота тонка. Страниці книги, видно там світерок такий, кстати, в мене був на подобі, і рубашка знизу.
Там что-то, то ли Пизанская башня, то ли что, не знаю. Что-то нарисовано в книжке. Такая вот статуэтка интересная. А книги, смотрите, даже название есть книг. Вот как интересно такое произведение искусства, можно сказать. Вот на одной написано English Dictionary. Вот эта книжка вот. А вот это вот оно как будто вверх ногами лежит. И на ней написано Mathematics, 5 класс, по-моему. Mathematics. Как здорово вообще. Такой антиквариат. Это вот лет 50 или 60 вот этой штучки. Вот интересно, может, кто знает, как называется вот такая штука. Что он читает закрытыми глазами? Чи він... А, он уснул. Он уснул на книгах. Уснул на книгах. Сгорбився, бедный. Ноги буквой ЗЮ. Спасибо огромное. Вообще такой подарок замечательный. Да чудище уснуло. Уснуло на коробочке. Это спить. Ой, спить красиво на столе. Возле меня уснул. Да. Ой, такой красивый, дивится. Ой. Ой. Вихери все лежит. Ой. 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 Під голову ложи. Так. Ага. Лягай. Все, тихо, спокойно, мальчики. Спи, спи, спи. Спи, зайчик, спи, спи. Ти устав за цілий день. Тебе черті мордували. Ой, так лапками туди-сюди. Спи, глянь такий. Черті мордували тебе, да? Черті мордували. Будеш спати, а в 6 утра мене розбудеш. Тобі кушать дали. Ой, бандит. Все. Все, спи, спи, зайчик, спи. Спи, хвати драться, спи. Ой. Будь здоров. Ой. Томас, я чихнув, спи, отдыхай. Все, спи, спи, спи. Спи, зайчик. Сипай. Голову ложи. Так вот, спи. Що чудо дивиться. Чим пахне? От мальчикам пахне. От. Красавчик мій. Красавчик мій, спи, спи. Засипає, дивіться. Наркоман. Ой, наркоман такий, спи, спи, спи. Спи. Спи, зайчик. Ох, какие красивые. Красавчик. Спи, отдыхай. Спокойной ночи. Ой. Ой, все. Вышкирився. Ой, який вообще не могу. Спи, спи, зайчик, все, спокойно, зайчик. Тянеться і грається, ну, мальчик біля тебе буде стояти, а стоїть. А яка чудосія. Ага. Ой, Боже, ой, Боже, ой, да, вот так показав зубки всім. Глаз от тебе не оторвати. Лежить на весь стол.
Ой, кочевряжется, глянь такий. Ой, ты красивый, конечно, глянь, ты разыгрался. Давай, анализы бери мене. И мальчика за что? И мальчика обнял, схватив все себе. Ой. Твій мальчик, твій, да. Я теж буду ще зайчик лягати, я устав. Рано вставати. Все, пока всім, пока. Пока. Твоя лапка. Лапка на удачу. А які зуб'я. Ох, такий страшний волк. Клики хороші. Шибанули мальчика. Отпусти. Да отпустишь ты. Пусти, мальчика.